Масові заворушення у Стокгольмі. Кілька десятків молодиків спровокували сутички в районі Рінкебю. Там мешкає чимало мігрантів. Безлади почались близько 10-ї вечора, коли поліція заарештувала злодія в ювелірній крамниці. Невідомі почали громити інші магазини і підпалювати автомобілі. Згоріло щонайменше 8 автівок. У поліцію, яка приїхала на виклик, полетіло каміння. Правоохоронці у відповідь відкрили попереджувальний вогонь. Зараз ситуація в місті під контролем.